Всім привіт! Ви на каналі Рибалка з Юрчиком. Сьогодні у нас почався локдаун і слава Богу, є час, коли поїхати на рибалку. Погнали! И у нас тут есть обрывчики. Раз. И сразу 4, 6 и 8 метров. Ну что, поехали. Ловим сегодня землячка 2021 года. Перший раз в житті сьогодні ловлю на, як вона називається, вібр. Ніколи в житті на них не ловив. Це вирішив попробувати. Так, сьогодні подує трошки. Бардак поліції. Треба судака пожарити.
тут не буде жарити. Риба, риба. Мелкая, можно ее. Пливи, виростай. Что, все равно приятно. Діди драчисти побачили, що витягнув пару стекляшок. І зразу як ото та льду обрубують, як і тут, бігом підпливають і починають цих хрусталиків вилазити. Дебіли.